У Харкові кількість людей, загиблих унаслідок атаки на центр міста, сьогодні зросла до 2. В лікарні померла відома українська актриса Вікторія Тимошенко. Зросла й кількість поранених. Їх число наразі становить 62 людини. Починаючи з 30 грудня, окупанти практично щодня завдають ударів по Харкову. Уперше застосували ракети «Іскандер-М», котрі мають більшу руйнівну силу, ніж С-300, якими ворог обстрілював місто раніше. Про наслідки новорічних атак росіян далі. Світлана Шекера. Субота, 29 грудня. Рівно о 19-й харків'яни здригнулися від вибухів. Поцілили по центру міста. Снаряд влетів в будівлю готелю «Харків Палас». В кілометрі від нього впав другий. Спалахнув житловий будинок. Живу отут, на четвертому етажі. Все. Мене вдома не було, супруга була вдома, але ми... Вона зараз в лікарні. Пан Володимир перебував вдома, коли сталася атака. Його дружина і син поранені. Сижу, смотрю телевізор. Баба, все сипеться, валиться. Поки не на цьому. Бачиш, вся квартира, всі перегородки. Куди стріляли? Кого? Жена, син, больниця. Як з'ясувалося пізніше, то був «Іскандер». Він поцілив між двома будинками. А саме між 5-поверховим та 2-поверховим будинком. Там були припарковані автомобілі і деякі знищені вщент. А ось такий вигляд має тепер готель «Харків Палас». Замість скляного фасаду із дірок стирчать наїжачені шматки арматури. Вітер ганяє розірваний утеплювач. Його звели у 2012-му до футбольного чемпіонату «Євро-2012». Це був єдиний 5-зірковий готель у місті. Зазвичай тут зупинялися іноземці, зокрема журналісти. Навпроти – побитий вибуховою хвилею без вікон і вітрин. Один із найстаріших у місті – готель «Харків». Минуло менше доби, і в ніч з 30 на 31 грудня центр Харкова знову атакують шахедами. У старовинному маєтку на Сумській спалахнув дах, стіну пробило, пошкоджені кав'ярні на першому поверсі. Час ночі був прильот в сусіднє здання, виходить, взривною волною всю Сумську іскряжило, нам повибивало окна, двері. Дівчина, яка привезла круасани для кав'ярні, перед новорічним ранком роздавала їх усім, хто прибирає наслідки атаки. Підходіть, угощайтесь круасанами! За добу нова атака. 2 січня о 7:30 ракетна. Один за одним два «Іскандери» знову цілять посеред містю. Тихий центр, як його називають харків'яни. Одна ракета впала одразу за будівлею Держпрому, друга – поміж житлових багатоповерхівок. Ось на цьому місці влучання навколо тільки житлові багатоповерхівки, офіси та спортивний комплекс. Пошкоджено щонайменше 5 будівель. Потрощені автівки, закривавлені і розгублені люди. Ми спрятались в коридор, а сиділи, смотрели, і потім прилетіло к нам. Ми були в коридорі. Благодаря цьому ми не пострадали. Ну, звісно, двері всі винесла, окна вон теж винесла. Це чистий тероризм, говорить очільник поліції Харківщини. Навколо жодних військових об'єктів. Ми розуміємо, що не цілились військові об'єкти 100%. Завдано удар з метою знищення мирного населення, примушення харків'ян, скажімо так, здатися. Такого не буде. В жодному разі. Пан Олександр ходить по розтрощеній квартирі свого сина. Прямо під вікнами воронка від снаряду. Спали. Ребенок спав. Після першого взриву він мені позвонив, сказав, син, папа, не волнуйся, невестка шепот, що жив. Ну і тут пожар був з двох сторон. Я схватив собаку, схватив внучку. У машину, а діти вже вийшли, допомагали ще сина раненого виносити. Через близькість до російського кордону у харків'ян практично немає часу, щоб сховатися від обстрілів. Не встигають працювати сирена на прильоти С-300 і калібру. Спочатку прильот, потім включається сирена. Та ігнорувати повідомлення повітряних тривог не варто, кажуть рятувальники. Треба негайно спускатись в укриття. Принаймні, треба хоча б застосувати правила двох стін. 2 і 3 січня по Харкову знову гатили ракетами С-300. В Основ'янському районі поцілили в школу. Навколо все залила вода з перебитого водогону. Була пошкоджена водопровідна мережа діаметром 150 мм, і наша бригада виконала відключення водопровідної магістралі. Під це відключення попали 7 вулиць приватного сектору та 1 9-поверхівка.
Увечері 3 січня харків'янам знову не дали заснути. Ракети С-300 прилетіли в Шевченківський район. Сусідні будинки залишилися без вікон. Загалом у Харкові пошкоджено 138 будинків. Більше 200 родин лишилися без житла. Ну, Харків взагалі не захищен. Ви що, цього не розумієте? Протиповітряна оборона працює, відповідають у військовій адміністрації. Шахеди, які летіли на Харків 31 грудня, частково збили мобільно-вогневими групами. Від 5 до 10 були збиті. І так само по ракетам працюємо над посиленням ППО, тощо ця робота не припиняється. Містяни ж тим часом ремонтують своє житло. Вдарили морози, тож треба терміново закрити вибиті вікна. Будматеріали везуть із сусідніх областей. Ось ця фура з дерев'яними панелями приїхала з Житомирщини. Наразі ми маємо закрити, зашити більше 3000 вікон. І це лише житловий фонд, це більше 40 будинків. Далі будуть заклади освіти, звичайно, лікарні на першому місці. Попри атаки, харків'яни тримаються і не здаються. Зараз напишу сестрі, спасибо за русский мир. Україна, слава Україні, Харків сильний. З Харкова з вірою в перемогу Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».